вітаємо. Студія А3 працює для вас. Наталя Синонюсик в студії. І сьогодні будемо говорити про те, чи готові ви споживати воду з-під крану. Що роблять ці комунальники для того, аби якість води відповідала. І наскільки готові гарантувати саме цю якість. Гості нашої студії Анатолій Чебан, начальник комунального підприємства «Чернівці водоканал», та Оксана Жук, завідувач Чернівецького міського відділу лабораторних досліджень державної установи «Чернівецький обласний лабораторний центр МОЗ України». Наші телеглядачі також можуть долучитися до нашого обговорення. Номери телефонів ви бачите на своїх телеекранах. Отже, є питання, будь ласка, телефонуйте. Давайте розпочнемо з того, що я вже анонсувала. Пане Анатолію, чи готові ви зараз гарантувати якість питної води, яка надходить від комунального підприємства у будинки чернівчан, що вона насправді якісна і готова до споживання? Ну, підприємство «Рівне водоканал» гарантовано, гарантує якісну питну воду, яка відповідає, ну, якісна питна вода – це вода, яка відповідає на сьогоднішній день санітарно-гігієнічним нормам і правилам. Це 25 показників, які встановлені державою, і при дотриманні цих показників це вважається питна вода. На сьогоднішній день на підприємстві «Чернівці водоканал» є акредитована лабораторія по контролю за якістю води. Кожен день ця лабораторія по встановленими точками, по встановленому маршруту проходить, приїжджає і робить відбір води по, ну, по определеним показникам. Це дає можливість, будемо говорити, нам з вами споживати, ну, і гарантовано питну воду. Якість води, ну, те, ми знаємо, ми беремо воду з двох джерел водопостачання. Це називається Прутське джерело водопостачання, це річка Прут. І Деснянський водозабір, Деснянське, ну, джерело водопостачання. Якість вода трошки відрізняється, трошки не сильно, будемо говорити. Не де краще? Краще, я ж говорю, якщо вода питна, це вже вода питна. Вона відповідає своїм нормативам. Краще, ну, не можна сказати, якщо, ну, розумієте, якщо по нормі 6,5 жорсткості, а в тебе є 6, ну, чи будемо говорити, норма від там 5 до 7,5, а в тебе є 6, то це якісна вода. Ну, норматив завжди він має від, ну, мінімально допустиму і максимально допустиму одиницю. При збільшенні чи превишенні допустимої одиниці це вже вода забруднена, вода вже не відповідає питній і вона повинна бути доведена до питної води. Якщо, пані Оксана, ви робите так само щоденну звірку чи щотижневу звірку з тими результатами, які отримує лабораторія комунального підприємства «Чернівці водоканал» і ваші? Ну, звичайно, лабораторний центр проводить моніторинг навколишнього середовища, відповідно, що стосується питної води по місту Чернівці. Складений графік на річний графік, який затверджений, відповідно до цього графіку проводиться, але ми проводимо відбір проб води, звичайно, паралельно з працівниками відомчої лабораторії КП «Чернівці водоканал». У нас що відбір проб води в нас здійснюється щоквартально по визначеним точкам міста до і так само з джерел водопостачання після закінчення проведення водопідготовки і по мережі міста. І чи були випадки, що не збігалися? Тобто їхні лабораторні дослідження з вашими, якась була різниця величезна і саме у чому, якщо так? Ні, такої різниці не було. У нас завжди проводять грамотно, на фаховому рівні ми проводимо відбір проб води. Звичайно, це буде впливати на і результат лабораторного дослідження, як мікробіологічному, і по мікробіологічним показникам, так і по санітарно-хімічним показникам. Тому у нас не було ніколи різниці між даними відомчої лабораторії і даними лабораторного. Чи можна говорити про те, що питна вода можна брати з-під крану і пити людям, і не переживати за те, що по-перше, вода питна, яка вже доходить до споживача, вона, звичайно, пройшла певний етап водопідготовки. Вона доведена до того, що вона відповідає якості питної води, готової для споживання людини. Вона має
має бути задовольняти людину в органолептичних властивостей, вона має бути приємна на смак, вона має відповідати по санітарно-токсикологічним показникам і перш за все вона має відповідати ще за по мікробіологічним показникам. Так як невідповідність по мікробіологічним показникам, це може спричинити спалаху інфекційних хвороб. Якщо є шляхом передачі є водний шлях, це вже реєструється так званий епідемічний вибух. Тобто спостерігається велика кількість людей, які захворіли на інфекцію, тому що вода може передавати інфекцію вірусної етіології, бактеріальної етіології, збільшується кількість захворівших людей, піднімається ріст самого захворювання і поки не усунеться причина, наприклад, забруднення того джерело, то захворювання залишається на самому великому рівні. Після вже проведення протиепідемічних міроприємств іде зниження захворюваності. Звичайно, що які інфекційні хвороби, які виникають за допомогою, які є шляхом передачі, може спричинити вода, це, звичайно, завжди порушення кишково-шлункового тракту. За останні роки на території міста Чернівці не спостерігалися інфекційних хвороб, пов'язаних з водою. А по Україні реєструвалися. По Україні реєструвалися в 2014 році, це місто Кривий Ріг і Дніпропетровськ. У 2016 році реєструвалися спалах в Одеській області, Миколаївській, що було пов'язано з водою. Давайте зараз надаємо слово нашим телеглядачам. Будь ласка, говоріть, ви в ефірі. Добрий вечір, пані. Доброго вечора. І знову-таки на суспільні мовленні представники від влади. Я би хотів бачити представника від суспільства на нашій мовленні. І прошу, не перебивайте, коли вам дзвонять. В частності, ви перебивайте, коли від суспільства хоче виступити Гекл. Чому ви так робите, я би хотів знати. Дякуємо. Це все ваше питання, так? Ми не перебиваємо, ми надаємо слово абсолютно усім нашим телеглядачам у прямому ефірі. Будь ласка, просимо не бути адвокатами конкретних осіб, а задавати якісь конкретні питання або висловлювати свою думку. У першу чергу представники від громадськості не завжди мають доступ до того, щоб проводити лабораторні дослідження і давати якісь висновки по таким важливим питанням, як якість води. Будь ласка, давайте ще послухаємо одного нашого телеглядача. Вітаю. Вітаємо вас. Погоджуюсь, що в першу чергу потрібно на подібні програми з подібною тематикою запрошувати вузьких спеціалістів, і це дуже правильно. Тому питання конкретно. Це, мабуть, до представника лабораторії. Наскільки ви відстежуєте, власне, ситуацію, тому що я нерідко вдавалося мені зустрічати от в каналізаційних люках відповідно гризунів. Зрозуміло, що не всі гризуни здорові, деякі, на жаль, буває, зустрічаються і мертві, відповідно, тіло гризуна, воно може нашкодити, в тому числі, і стічним водам, які, відповідно, можуть потрапити у питну воду, яку ми споживаємо. Наскільки це може зашкодити? Можливо, і Чернівецький водоканал виділяє на це певні кошти щодо боротьби з гризунами, також щодо очищення води. Наскільки, які взагалі хвороби можуть виникнути в результаті того, що от саме такі хворі гризуни чи мертві можуть, відходи від них можуть потрапити в воду, в яку ми споживаємо. Прошу. Дякуємо. Отже, пані Оксана. Ну, наскільки питанням було стосовно знаходження в люках гризунів, мертвих гризунів, гризуни являються переносчиками такої особливо небезпечної інфекції, як лептоспіроз. За останні роки на території міста Чернівці захворювання, пов'язане саме з питною водою, лептоспірозу не виникало. Тим більше лептоспіроз – це інфекційне захворювання, яке виникає внаслідок купання в забруднених водойомах і потрапляння самої інфекції через слизові оболонки.
Пане Анатолію, наш телеглядач, напевно, що мав на увазі все, що потрапляє на очисні споруди. Як оцей шлях води з річки, спруд з Дністра, як вони потрапляють на оці очисні споруди? І наскільки отам все функціонує досконало для того, аби потім отримувати якісну воду, яку ви вже можете там хлорувати, дезінфікувати для того, щоб вона потрапляла у кран для наших споживачів вже у вигляді якісної питної води? Ну, на сьогоднішній день очистка води в нас проходить на Дністровська води не проходить на в селі Вікно, там є комплекс очисних споруд загальною пропускною спроможністю біля 100 тисяч метрів кубічних на добу. На сьогоднішній день там проходить 60 тисяч, є запаси. Система очистки проходить з методом коагулірування, додається коагулянт, проходить через відсійники, через фільтри, очищається, доводиться до нормативного. Після того, починаючи з вікна, вона проходить з незараження. От мій колега сказав, будемо говорити, що це основне питання води з незараження. Ми для того, щоб не було захворювань інфекційних, нормативи в питній воді передбачені дотримування хлора, активного хлора, це є знезаражувач, приблизно 0,3 мг на літр. Це є нормативна одиниця, яка допускається на виході з водопровідним, на виході з насосної станції в мережу, і яка дозволяє, будемо говорити, нам з вами при отриванні крана, будемо говорити, мати знезаражену чисту воду, без боязні про те, що там є якась мікрофлора, будемо говорити, що там є живі організми, це хлор, іменно є знезаражуючий, дезактивуючий елемент. Чи можливо було бажання відмовитися від хлорування води, тому що дуже багато зараз точок зору на те, чи потрібно от саме хлорувати, наскільки це безпечно для здоров'я, як на що ми можемо замінити? Тобто, чи є альтернатива зараз? Ну, альтернативи багато, починаючи від ультрафіолетового, ультрафіолетове озонування. Хлорування активним хлором газоподібний. Ми використовуємо зараз газоподібний хлор і рідкий хлор, гіпохлорид. То для того, щоб отримати на виході знезаражену і, будемо говорити, саме основне, да? Ви ж розумієте, що десь можеш і там бути пошкодження, чи будемо говорити, щось буде в трубі, але для того, щоб його це все знезаражити, необхідно мати активний хлор в на виході з насосної станції. Озонування, ультрафіолет, це те, що вбиває непосередньо. Проходить через определену канаву чи лоток, проходить ультравипромінюване, і вона там вбиває через 10 метрів. Якщо є якийсь метр забруднення, воно вже далі розноситься. Весь світ зараз стоїть на знезараження хлором, будемо говорити, активний хлор. Ми використовуємо активні хлори як в газоподібному, це привозив в контейнерах, та і в рідкому стані, це гіпохлорид. На сьогоднішній день ми перейдемо, в нас в планах на 2018 рік, перейти чисто на рідкий гіпохлорид, на всіх наших водоносних водозаборах. Газоподібний, він випаровується, це є, будемо говорити, це була, перші вітчизняні, це було оружие, будемо говорити, ви розумієте, то при рідкому хлорі, при гіпохлориді такого процесу немає. Це, будемо говорити, всі знають, це білізна, вона теж має 19,4, по-моєму, 19 з чим-то, будемо говорити, процентів активного хлору в літрі, чи, будемо говорити, в одиниці об'єму. І це затверджений гіпохлорид марки А, він має сертифікати, він затверджений
для системи водопостачання. Чому саме такий вибір? Це більш безпечно для здоров'я чи менш затратно для бюджету підприємства? Тобто чому таке рішення перейти з одного препарата на інший? Чи він краще не заражує? Тобто поясніть, щоб зрозуміло було. Ну, система водопостачання, вона все працює по регламенту. Ми не просто можемо сьогодні одним питанням говорити, завтра другим. Ясно, що це все є регламент, він затверджується, він погоджується з усіма органами. І чому ми прийшли, переходимо, ми розробляємо нові проєкти, погоджуємо з усіма інстанціями. Коли все це погоджено, ми міняємо систему знезаражування. Ну, в даному випадку ми міняємо стиснутий хлор, будемо говорити, на гіпохлорид. Я постарався об'яснити, що він безпечний в експлуатації. Він безпечний в експлуатації. Вартість знезаражування, вартість кілограма активного хлора в тому і тому, якщо взяти логістику, то приблизно проценти будуть дуже незначні, і то вони коливаються місячно, то той трошки дорожче, то той трошки дорожче, і в середньому ціна одинакова. Давайте слухаємо ще одне запитання від нашого додзвонювача, будь ласка. Добрий вечір. Доброго вечора. Наталія, як добре, що ви є. Це дзвонить Агаті, журналіст, дуже прикрий. Але ось я про таке. Однією з причин, що призведе до загибелі нинішньої цивілізації, буде нестача питної води. Що світ відчуває вже сьогодні? Це не моє особисте припущення, це висновки лауреатів Нобелівської премії у галузі екології. Але ось я про що. В Чернівцях на сьогодні налічується приблизно, занотовуйте, 13 тисяч індивідуальних криниць, у більшість з яких проникають каналізаційні стоки геть понищених каналізаційних мереж часів Австро-Угорщини та Румунії. Це смерть. Але люди п'ють. У вас, шановні, про це у когось пече? Дякуємо. Пані Оксано, Чернівці розділені на такі дві зони, як там, де живуть, де є центральне водопостачання і водовідведення, і вже приватні садиби, де більшість користується ось цими криницями. Ну, ділити на так дві зони – це неправильно сказано. Чому? Тому що де є можливість під'єднатися до центральних мереж і розширити систему централізованого водопостачання, так. А є в нас такі і знаходяться в таких мікрорайонах, як Роша, Садгара, де нема можливості підключення до центральних мереж водопостачання. Є альтернатива водопостачання – це влаштування громадських криниць. На території міста Чернівці, відповідно до затвердженого переліку, є 27 громадських криниць. Саме найбільше, звичайно, знаходиться в Садогірському районі. На балансі утримуючим і відповідають за утримання, за експлуатацію громадських криниць – це є виконавча влада. В нашому випадку це департамент житлово-комунального господарства. Лабораторний центр відповідно так само здійснює моніторинг за станом питної води в громадських криницях. На жаль, що можна сказати про якість питної води, 40% проб води, яка була відібрана за поточний період за 10 місяців 2017 року, не відповідала по санітарно-хімічним показникам і 44% не відповідала по мікробіологічним показникам. І що ви зробили? Ви зачинили, закрили? Чи... Ми зачиняти не можемо криниці. Звичайно, після отримавши результати, ми повідомляємо відповідні і балансоутримувачі. Відповідаємо, надаємо рекомендації, а так само ми ставимо до відому Держпродспоживслужбу. Після того, як виконавець... Проводиться додаткове знезараження питної води. І ви проводите ще раз? І ми повторно відбираємо воду. Покращилась ситуація після того, як були дані? Після проведення знезараження – так. Але для необхідності, крім того, щоб проводити постійне знезараження питної води, у нас дуже високо розташований водоносний горизонт. І тому атмосферні поводи, погодні умови так само впливають і на кількість, і на якість питної води. Так само можуть і понижуватися рівень води, вода в криницях зменшується, і
піднімати рівень води, звичайно, воно і впливає і на якість питної води. Ну, крім того, ще необхідно дотримуватись і відповідне утримання цих криниць. Це технічне обслуговування, проведення постійного знезараження, забезпечення лабораторного контролю. Ви говорите про комунальні криниці, які на балансі виконавчої влади міста, а от що робити тим, у кого у себе на обійстві? Тобто вони можуть в приватному якомусь порядку звертатися і отримати? Тому що ми так само проводимо дослідження води на всі показники, які регламентуються нормативним документом, і по заяві фізичних осіб, громадян, приватних підприємців. Давайте зараз надамо слово ще одному нашому додзвонювачу, будь ласка. Я вже вам дзвонив, пані, ви мене перервали. Так, не рівні умови, що представників від влади, і я дзвоню, додзвонювач. Не переривайте мене, бо я хочу задати питання до тих людей. Хто п'є вашу воду? Ніхто. Ніхто не п'є. Бігають за машинами по автомати, купують привозну воду. Вашу воду, яка йде від водоканала, навіть ноги не можна мити, жінка добра. От. Я би хотів, щоб більше було від суспільства експертів, які би вам задавали прямо у студії, були розмови між ними і експертами. Чому ви ніколи не приросте від суспільства Гекова, такого юриста, правозахисника? Чому? Я би хотів знати, відповідь. Дякую вам за запитання. Давайте більш конкретно про те, якою ж є якість води у нас. Ну, я дякую, я говорю це за активну громадську позицію. І підтримку, я хотів би телефон, і на завтра, якщо людина, ну, я розумію, п'є воду з бутля, бутиліровані, бо ми з колегою, думаю, візьмемо воду, паралельні аналізи зробимо з бутиліровані, з того самого бутля, що ви п'єте воду, і з крана, ну, від централізованого водопостачання від вас. Ми незалежно, ну, говориться, ви можете взяти дві ємкості, будемо говорити. Ну, желательно, щоб ми набрали, бо ми спеціалісти, ми знаємо, як це набирати. Ну, не ми, наші люди, наші спеціалісти знають, як це правильно відібрати. Ми відберемо воду, зробимо аналіз, ми вам дамо безплатно якість води, яка є на сьогоднішній день в бутлі, якість води, яка є на сьогоднішній день в крані. Це питання, будемо говорити, на цьому, на тій неділі ми проводили персонально, будемо говорити, по водоканалу, будемо говорити, я персонально, будемо говорити, взяв з бутлів, ну, бутилочки, будемо говорити, набрав з крана, заніс лабатури для того, щоб вони мені видали. Повірте мені, ну, в даному випадку є аналізи, ви можете звернутися по телефону на водоканал, на сайт, будемо говорити, там є інформація, ви можете з нею ознайомитись. Ну, я із води в бутлях і в крані на сьогоднішній день вона ідентична, повірте мені. Можете перевірити, це ми все, я говорю, це вам організуємо. Чи ви робили дослідження, скажімо так, на вході, не тільки у вашій лабораторії, а вже в приміщеннях, в приватних, скажімо, будинках, багатоповерхівках, саме з крану? Тому що, можливо, лабораторні дослідження там і там можуть різнитися. Я людині пропоную в крані, де вони скажуть, де є централізоване водопостачання, прямо з крана, в тому місці, де є, ми розуміємо, що кран – це є власність споживача, але ми, ну, професійно відберемо разом воду, бо ми зробимо хімічний аналіз, біологічний аналіз і покажемо споживачу якість води в крані і в тому бутлі, де люди п'ють. От, будь ласка, зголошуйтеся на такий живий експеримент, і, можливо, в подальших ефірах ми зможемо це показати як такий соціальний експеримент і які результати. Так? Завжди відкриті, готові до співпраці. Давайте послухаємо ще одне запитання, будь ласка. Ви в ефірі, будь ласка, задавайте ваші запитання. Добрий вечір. Доброго вечора. А ну слухайте мене внимательно. Там на Іванківська-1, де розворачується четверка, там є колодязь коло хазяїна на коло дорозі. Там все дрантіли, гліні ці доски, піде дитина маленька, упаде туди,
взяти би якусь ту пліту і накрити. Жалко, такий колодець хороший, але немає хто робити. На подвір'ї зробили собі колодець. А там дитина піде і упаде просто в колодець, і ніхто не буде знати. Дякуємо. Іванківська 1, там четверка розворачується. Дякуємо. Пані Оксана, чи є у вас інформація, що це ваш? Це до мене, так. Да. Я говорю ще раз за громадську позицію. Дзвоніти в диспетчерську, дзвоніти, ну, говориться, давати інформацію. Ми вже прийняли Іванівська 1, ми обстежимо. Якщо це колодязь стоїть на балансі підприємства Чернівці водоканал, однозначно буде накритий, відремонтований. Якщо це колодязь стоїть на балансі другої організації, буде передано їй інформацію про даний колодязь, але постараємося огородити, ну, щоб не було доступу до даного колодязя. Слухаємо ще одне запитання. Добрий вечір. Доброго вечора. Я теж по такому питанню, тому що на проспекті Незалежності, напротив спорттоварів, відкритий колодець теж. І ви знаєте, де я вже не дзвонила, ніхто не приймає міри. Ви чекайте, поки хтось туди звалиться, діти там ходять, або хтось буде йти ночі, буде, біда буде. Я тоді буду тридзвонити, що я всіх ставила в ізвісність, і ніхто цим не хоче займатися. Будь ласка, як конкретизуйте адресу. Коли вже біда случається, тоді шукайте, хто винний. Конкретизуйте, будь ласка, адресу. Адресу, де це знаходиться? Напротив спорттовари. Там, де магазин була кулінарія, а зрозуміло. Це з лівого боку, і те зверху, з краю, там так здвинуто, якісь бурями поставили. Дякуємо, зрозуміло. Тобто це точно район... те саме, да. Сьогодні обстежимо і приймемо міри. Тобто це колодязі, з якої набирають воду, чи ви не володієте поки що? Ви розумієте, що може бути колодязі, шахтні колодязі, може бути я, система водопостачання, система водовідведення, система водопостачання і стоять на балансі в Чернівці водоканал, і може бути відомчі або приватні колодязі, які тобто, людина любила підключала. Да. Це може бути і такого, може бути цей колодязь телефонізації, ви розумієте, може газовий, може тепловий мереж. Ну, тут треба просто на даному етапі виїхати, розібратися. Бо... Але чи якщо об'єкти, вони... хто що має да, робити? Але якщо так. В нас бригада працює цілодобово, і якщо буде такий случай, однозначно ми повинні в першу чергу огородити, не допустити, будемо говорити це, і передати балансоутримувачу інформацію про даний колодязь. Та що ще раз дякуємо. Ну, надаємо працюємо. Ще слово нашим телеглядачам, будь ласка. Ми вас слухаємо, ви в ефірі. На жаль, не дочекався наш телеглядач. Якщо у вас є запитання, будь ласка, передзвонюйте і задавайте. Наші експерти готові до спілкування. Чи робилися такі дослідження, можливо, в місті? Наскільки от безпечна в плані щоденного споживання ось ця вода? Тобто, бо люди нарікають от на хлори, тому що небезпечно. Чи робилося дослідження, безпечно споживати цю воду щодня? Ну, по-перше, як вже сказали, наголошували, ця вода в нас має бути безпечна в мікробіологічному відношенні і наявність залишкового хлору в цій воді, що може для деяких споживачів трошки погіршити органолептичні властивості, вона гарантує якості і її безпечності. Але смак? Ну, хлорна стійка речовина, вона на протязі пару хвилин вже її не відчувається смаку. Але це і є наявність залишкового хлору, так само нормується відповідно нормативним документам. Тобто воді він має не перевищити 0,5 мг на дециметр кубічний. Пане Наталі, будь ласка. Ну, ви сказали смак. То по Санпіну, чим менший смак, вода питна, це без вкусу, без запаху. Правильно, говорити, а то у нас саме головне показник. Навпаки. Ні, то це саме головне показник. Запах хлору. Ну, трошки є, але, ну, повірте, це наша безпека. Це наша безпека. Це... Чому в інших країнах, от люди, які досить часто виїжджають за межами України, не відчувають цього смаку в водопровідній воді? Ви знаєте, воді? Що ну, відчувають, ну, наприклад, я так думаю, що ті знаходяться ближче до джерел водопостачання.
ну, район Білої, район Магалиці, район Руської. Це ті, де прямо, ну, вони подають воду з водозаборів. Біля резервуарів Попова, бо говорить, там проходить знезараження, і до Південно-Окружної поки проходить, ну, вони, ну, де і час відчувається. А далі вода, ну, газ, хлор – це улітуюча речовина, вона улітучиться, ви її не почуєте. Ну, якщо ви візьмете кружку води, бо говорите, через минуту, як ви її наберете, через минуту ви вже її запах не почуєте. Ну, навіть після кипятіння часто. От, ну, з мого досвіду, це, знаєте, я оцей... відчуваю от цей запах хлору. Це цікаво, і... цікаво. Ну, не буду говорити, не хочу з вами в дебати вступати, бо говорю, це, ну... Чому все ж таки ви от в країнах за кордоном, як вони застосовуються? Бо я думаю, що ви цікавилися, чому там немає специфічного запаху хлору? Повірте мені, говориться, метод знезаражування, він один той самий. Але ефект чому різниця не на виході? Бути. Не, ну, апріорі, повірте мені, що в Німеччині, що в Україні, що в Польщі, що, напевно, це вода, якщо вона відповідає Санпіну, а ми зараз підійшли до європейських норм, чого Санпін, бо іменно європейські норми, більшість країн мають ці і самі норми, норми по якості води, як і ми, вони одинакові. І метод знезараження в них те саме, як і в нас. Вода подається або вода подається в резервуар. На виході, ну, будемо говорити, на вході в насосну станцію, подається в резервуар. Є час контакту води з хлором, і на виході насоси подають прямо споживачові. Це стандартна процедура, будемо говорити, все на три. Ну, ви розумієте, що це теж не дешевий реагент, і Чернівці, вона не зацікавлена кидати, давати його набагато більше. Ну, ми теж з наших споживачів, що з наших виконавців, з нашої служби експлуатації питаємо за, ну, дозування і за, ну, за дозування. Бо це регламент, це є кошти, бо можна, ну, говорити. І наша лабораторія це перевіряє, та наш, от все. На сьогоднішній день ми втримуємося в тих нормативних, в тому регламенті, що ми довели до наших виконавців. Все ж таки, в яких випадках, от ви кажете, що може вкидатися більше реагентів? Тобто є якісь унікальні ситуації, коли люди можуть відчувати оцей запах хлору більше у зв'язку з тим, що вкидалися, скажімо, більше реагентів, тому що були на це 1, 2, 3 причини? От, в яких ми випадках? В літній період, в жар і час, це збільшуємо дозу хлору до 0,5. Коли зимовий до 0,3, літній ми збільшуємо до 0,5. Це зв'язано ще раз, я говорю, це з, ну, будемо говорити, ви розумієте, жарко, ну, будемо говорити, забруднення, ну, річок. Більше може бути, да, і ми просто для того, щоб іменно, ну, я говорю, зберегти наших абонентів, наших споживачів, іменно по погодженням з, ну, з бившими санстанціями, в нас в регламенті це є, на літній період ми дозу хлору додаємо. Давайте зараз слухаємо ще одне запитання, будь ласка. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Василь, мене звати Чебан. Скажіть, будь ласка. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі? Так, кажу, у мене таке запитання. Ви знаєте, мабуть, що Заліщики – це півострів, який омиває Дністер. Швидкість течії Дністра далеко відрізняється від швидкості Черемоша. Як себе почуває кишечна паличка в крані? Можна її там знайти? Дякую. Пані Оксана. Ну, навірно, це до мене, бо Дністер – це, ну, ми, будемо говорити, ми заміряли, чи маємо інформацію про стан води на вході, вікно, на очисних спорудах. І ми маємо мікробіологічні показники на виході з вікна, з очисних споруд. Ми ще раз, ну, ви теж розумієте, в залежності від пору року, літом, зимою, якість води в тому самому Дністрі друга. Чи сте ми кількість хлора для хлорування, будемо говорити, на вікні. А ви розумієте, вікно, Шубринець, Попова, це є час, це є великі діаметри, це желізобетонні труби. Ми, ну, в залежності від пору року, ми регламентуємо те, що я вам говорив.
Ну, на сьогоднішній день, я думаю, що ми з цими паличками, будемо говорити, це мікробіологічні показники, ми її доводимо до норми і доводимо до вода питна. На виході з вікна у нас є 5 споживачів, це населені пункти села, і які мають свої служби по розподіленню води, ми їм даємо воду, яка відповідає Санпіну. Пані Оксана, я що вам додати? Ні. Давайте слухаємо ще одне запитання. Здравствуйте. Это вам говорит мешканець города Чернівці. По вулиці Олега Кашового, 50, уже в течение месяца відкритий люк. Уже накидали туди і палок, і веток, і чого туди не накидали. І це іменно ваша мережа водоканалу, бо там проходить тільки вода і газ по Олега Кашового. І водоканал повинен проїжджати, періодично дивитися за цим? Да, ми об'їжджаємо. Ми об'їжджаємо мережі, в нас експлуатаційні служби по експлуатації систем водопостачання по наружних мережах, в їхні обов'язки проїжджати, де вони бачать, вони повинні реагувати на такі позиції. Олега Кошового, якщо можна конкретно адреса... Якщо ви маєте можливість, передзвоніть, залиште нашому асистентові конкретнішу адресу, можливо, номер телефону, за яким можна зв'язатися, уточнити всі нюанси. Це полегшить роботу комунальної служби безпосередньо, щоб вони точково працювали. От якщо наш телеглядач запитав за мережі, чи може бути залежати якість води, яка потрапляє вже до оселі жителів від того, що мережі застарілі, і ржа може потрапляти, і від цього псуватися смак, колір і інші показники вже при вході саме або в будинок, або в саму квартиру. Тобто в цьому контексті, як ми можемо і перевірити, і довести, що це не ваша провина на виході, а, можливо, це відповідальність вже інших комунальних служб, чи управлінської компанії, чи ЖРЕПу, чи самих мешканців? Ну, якщо є різні випадки, якщо людина бачить, що в неї є проблема з якістю води, будь ласка, звертайтеся на підприємство Чернівці водоканал, є лабораторія, вийдуть і почнуть обстежувати, будемо говорити. Ну, все може бути, будемо говорити. Є стальні водопроводи, є чугунні водопроводи, є асбестоцементні водопроводи. Залізобетонні водопроводи, які ми експлуатуємо, є різні випадки, але ми знаємо, як говориться, населенню подати нормальну питну воду, ми говоримо, питну воду. Так що, якщо хтось почує, звертайтеся по сайту, звертайтеся напряму, звертайтеся в лабораторію. Будемо обстежувати, будемо старатися максимально дати вам відповідь. Все ж таки, якщо іржаві труби, то що робити? На кого буде, скажімо, ці всі витрати лягати? На підприємство чи на... Ви знаєте, по Південно-Ружні, там зараз проводяться роботи, ви побачите, там є підрядна організація, вона міняє стальний трубопровод на поліетилен. Він зношений, будемо говорити, на ньому дуже багато вже пошкоджень, ну, прийнято рішення його замінити. В цій ситуації це трубопровод, він стоїть на балансі комунального підприємства Чернівці водоканал. І з даного пункту, будемо говорити, він, далі вода проходить через ТРП, через багатьох. Вода має здатність, вона осідає. Ну, осади і там є, він осідає. Коли скорість різко увеличується, збільшується, скорість в трубі повинна бути приблизно, повинна бути та регламентована від 0,7 до 1,5 метра за секунду. Якщо стабільна скорость, воно нормальне. Якщо діаметри труби набагато більші, скорість буває до 0,00, там трьох, будемо говорити, набагато менше. Споживачів немає, діаметр труби вели і скорість маленька. Тоді починається осад. І якщо десь йде пошкодження труби, тоді починається, виток, скорість увеличується, і тоді зривається цю пленку, що знизу є. Ну, це проблема всього світу. Там, де є великі діаметри, зривається все. Основне – дати стити, дати відстоятися води, і далі вода буде нормальна. Якщо ви наберете, ми теж можемо зробити аналіз вам, якщо ви наберете його в каструль, вона відстоїться 2-3 години, осад железа сяде, зверху у вас буде вода, буде відповідати Санпіну.
Тобто, якщо все ж таки це стосується мереж, які на вашому балансі, це ваш головний біль, все, що вже стосується в будинку і далі, то нехай шукають проблеми управлінська компанія, да, самі жителі. Через що ми виїжджаємо і зразу тоді починаємо. Заходимо до споживача, дивимося, що є в споживача, визиваємо власника будинку, працюємо з власником будинку, дивимося на воді в будинок. Якщо зразу є різниця між споживачом і власником будинку, бо є дуже багато таких прикладів, що хто міняє вентиля, смазку не стер, а пішов запах і чують смазку на цей споживача, то й міняють лічильник, теж в гру поставили новий, не стерли смазку і йдуть запахи. То ми в таких випадках приїжджаємо, розглядаємо питання і максимально даємо інформацію, що можна зробити. Будь ласка, слухаємо ще одне запитання. Будь ласка, говоріться трошечки голосніше. До дому і з точки зрения до квартиры, да, до помешкання. Ну, то, что говорит представитель водоканала, вот вам и эксперты. Во-первых, он начал говорить и про скорость, но я сейчас к этому перейду. Не слышу говорить про давление и трубы и так далее. Вот вам и эксперты, как я юрист, и, соответственно, неплохо разбираюсь в этих делах. С правовой точки зрения, как юрист. Договора, скажите мне, пожалуйста, начальник водоканала, заключаются индивидуально, а не по дому, да? Не ОСББ, не ЖПК и так подобное. А скажем индивидуально. Поэтому вы отвечаете до квартиры. Потому что до крана, я даже так сказал, за поставку, соответственно, воды. Это как юрист, он говорил 100%, вы в суде мне проиграли бы моментально. Как и другим потребителям. Потребителям. Каждый отдельно заключается индивидуальный договор. Теперь с точки зрения подачи вы сказали скорость. Кого интересует скорость? Да, давление надо говорить. Одна, две, три атмосферы и так далее. В зависимости от этажности и прочее, меняется давление, соответственно, диаметр трубы. Причем здесь скорость? Значит, если труба гнилая, то давление, она ее прорывает. А у нас 90% как минимум изношенный труб. Отсюда, соответственно, попадание, соответственно, туда не только ржавчины, а извне различных, соответственно, домишек там и так далее и тому подобное. Что не только просто загрязняет воду, а действительно приводит даже, не дай бог, эпидемиям, ну и вообще загрязнению в санитарном плане. Это касается уже второго гостя с этой точки зрения. Потому вы и хлорируете. И где процент, соответственно, хлорирования, то есть норма, превышается, для того, чтобы вы сами говорили раньше на студии, с точки зрения того, чтобы предусмотреть это, чтобы, не дай бог, действительно не было эпидемии. Учитывая того, что действительно по сети, по трубам, когда доходит уже до квартиры, чтобы, не дай бог, человек там не подхватил какую-то там кишечную палочку, как уже сегодня говорилось, и так далее. С этой точки зрения, включая, тоже ржавчину. Вы в своем уме, извините меня, пожалуйста, за такое жесткое дачу правовой оценки. Говорите, что поддержите 10 часов, что посела ржавчина, отвечая на вопрос той же ведущей. Кто такие вещи даже говорит в прямом еще эфире? Это что это за подача, что это за качество? Такое предлагать потребителям. И дальше то, что вы говорите, что первому дозвонивающему, который про меня, кстати, говорил, с точки зрения позвоните, вот вам и суспильное отпожимовывание. Тоже отключили человека, то есть неравные условия. Диалога никакого нет, несмотря на то, что, соответственно, их керевные, значит, Петрозилу, Витокрану Петрозилу, суспильного умолвания, говорил неоднократно им. А где диалог? А вы уже отключаете, не дослушав до конца, по сути. Так вот дальше, по сути, продолжая с этой точки зрения. Насчет бутылированной воды и так далее. У меня вопрос даже к этому начальству водоканала и с представителю санэпидемстанции. Вы сами попьете эту воду из-под крана? Я уверен, что сейчас скажете «да» ведрами. Да никто вам поверит в это. В данном случае. Потому что вы прекрасно знаете, что это хлорированный не только запах и вкус, а это вредит здоровью. 40 лет примерно в среднем по странам Европы, Азии, Америки запретили законом хлорировать воду. Там идет уже давным-давно ионизация. Но для вас это, видите ли, дорого. Вы так как месяц миллионы просите у горсовета, у депутатов, чтобы, соответственно, в данном случае компенсировать те затраты на абсолютно, я же говорю, никудышние сети, что эти трубы. В этом плане, где потери воды составляют уже 60%. Дякуємо, пане Гекове. У нас просто дуже мало часу для того, щоб дати відповідь на ваші запитання, щоб ви хоч почули хоча б якусь частину. Давайте розпочнемо з того, що ви відповідаєте до квартир. На сьогоднішній ми повинні зрозуміти, будемо говорити, на сьогоднішній день кожен відповідає в міру своєї балансової належності.
якщо мережі знаходяться на балансі підприємства «Чернівціводоканал», на АТІ гранить розмежування з споживачом, підприємство «Чернівці» несе відповідальність персонально за згідно на АТІ гранить розмежування. Якщо у вас ви фізична особа, у вас приватний будинок, ми з вами повинні мати індивідуальний договор на АТІ гранить розмежування. Це колодязь, вентиль, ми говорите, підключення до вашого будинку. Але ясно, що ми заходимо до будинку, дивимося з вами я із води, перевіряємо, даємо. Ну, ми не входимо від, ми не говоримо, що ми і в колодязі, і все. Ми заходимо. Та саме по будинку. По багатоквартирних будинках, згідно правил користування, і тих правил, що стоять, ну, що в нас, і мережі стоять у нас на балансі, у нас мережі на балансі стоять до обрізу здання. Більшість мереж в комунальної власності, мережі комунальної власності. Це до обрізу здання багатоквартирного будинку. Всередині будинку це є мережі власника будинку. На сьогоднішній день ми знаємо, що більшість будинків ОСББ або будуть управляючі компанії. То, але ми та ж саме говоримо, що ми заходимо до споживача, ви говорите, розглядаємо його скарги, що є, і зауваження, і працюємо з споживачем. Через що я говорю, коли, ну, бо ви знаєте, є, ви говорите, ну, ОСББ, є в нас дуже багато зараз ОСББ, і вони далі здаються, ви говорите, і на границі розмежування стоїть облік, і розрахунки проводяться з ОСББ по загальнобудинковому ліченню. Є закон про метрологію. Я думаю, що я максимально відповідаю. Чи були випадки, що вертали назад гроші, якщо все ж таки от було доведено, що людина скаржиться на чи на іржу, чи на завеликий вміст хлору, і ви от виїжджали на, можливо, ось такі випадки, що людина скаржилася, відбирали проби і потім вертали гроші за, скажімо, неякісну воду? Я думаю, що ми кошти не будемо вертати чи не вертали, а зробили перерахунок, і ту кількість води, ну, ми говорити, на яку була неякісна вода, вона просто відмінусовується від загального показника і знімається людині на нарахування. Ну, ви розумієте, що людина платить по спожитій воді. Вони не платять, ну, більшість з нас людей, споживачів, платять по спожитій воді. Та що їда, да, якщо ви бачите, що грязна вода, якщо виїжджають наші, ну, спеціалісти, атуйте, ну, фіксуйте, говориться, споживання, говорите, фіксуйте показники по лічильнику, ту кількість води, говорите, будемо відмінусовувати. Ну, і питали і безпосередньо вас, чи п'єте ви воду з-під крана, чи бутильована? Я п'ю, моя дружина п'є, говорите, готовим цієї самої води. Я говорю, коли, ну, я не так давно в Чернівцях, і перше, що я приїхав, це взяв воду на аналіз. Будемо говорити, і зробив для себе аналіз. Повірте мені, вода відповідає всім нормативним даним, показникам. Вода, ну, я не хочу, я боюсь слова «смачна». Вода відповідає санітарно-гігієнічним нормам і правилам. Це якщо питна вода. Ми говоримо про те, що все ж таки з кожним роком вода з тих річок, з відкритих водойм, звідки ми її відбираємо, забруднюється через ті чи інші причини, то чи можемо ми говорити про те, щоб перейти на артезіанську воду? Чи є такі можливості у Чернівцях? В Чернівцях є артезіанська вода. Але вона дуже незначної якості, що дуже незначної кількості, і якість її, ну, просить кращого. Якщо ви будете воду брати з, ну, говорити, з поверхневого водоносного горизонту, він знаходиться, ну, в різних місцях в Чернівці по-різному, ну, говорити, є, ну, я вам так скажу, від 20 метрів до 9 метрів, там, до 5 метрів, по-різному. Колодязі, тому це перший водоносний горизонт. І це, а ще копати глибше. Ви правильно сказали, це вже другий водоносний горизонт. В цьому другому водоносному горизонті є і показний желізо. В цій воді є показний желізо, який, ну, теж є методи, будемо говорити, знезалізнення. Це вони похожі на методи з очистки води від хлору. Все рівно треба хлором. Стоп, ми говоримо очистки води від залізу, а знезаражувати обов'язково.
Знезаражуйте воду, так, знезаражуйте. Ви знаєте, що для того, щоб ви подавали споживачові, бо, говорите, ви повинні бути, передбачити те, що ви йому повинні подати по мережах своїх, условно, водоканал повинен подати по своїх мережах і по мережах споживача. І він повинен отримати якісну питну воду. Пані Оксана, ще одне питання. Ви в мікрорайонах господарює багатоповерхівки, немає криниць, а є бювети. Наскільки там безпечно відбирати воду? На території міста Чернівці є бювет, який розташований на бульварі бульварів Крут, так? Вот. І, звичайно, відомчий контроль Чернівці, так як вони експлуатують цю споруду, то відомчий контроль проводить відомча лабораторія Чернівці водоканал. Тобто і вона так само там аналогічної якості, як потрапляє у кран. Да, я питна вода, да. Шановні гості, на цьому ми ставимо крапку в сьогоднішній нашій розмові. Дякую вам за розмову, дякуємо телеглядачам за увагу і побачимося вже в наступних ефірах телеканалу «Буковина». До побачення. До побачення.